Мене звати Ірина Баглай, я ведуча телеканалу «Інтер». У мене було щасливе дитинство. Мене виховували на книжках, на красі. В мені виховували любов до своєї країни. Але усвідомлення того, хто я, якої національності, прийшло пізніше. І, напевно, ця хвиля опору і цей опір, він в українцях існує завжди. Коли в українців намагаються відібрати найцінніше – право вибору, дане нам Богом. Ми живемо нормальним життям, тому що українці, вони хочуть мирно жити. Вони хочуть розвиватися і свою родину створювати, робити людей щасливими. Але українців вирізняє те, що в них є ген свободи. Це дуже дратує нашого ворога. І цей ген свободи активізується тоді, коли нас починають тиснути і коли нас намагаються ввести в оману, зробити дурнями. Я мрію про Україну, яка зможе скористатися всім своїм потенціалом і ресурсами, а вони безмежні. Я мрію про Україну, в якій всі люди будуть поважати військових. Але військові, з свого боку, будуть знати, що таке честь. Я мрію про Україну, в якій люди будуть берегти один одного. І я впевнена, що ця моя мрія здійсниться.